спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Воник нової легенди знову блимає на Прикарпатті. Я ж казав, що там легенда на легенді і легендою поганяє. Давай посперечаємося, хто буде героєм нової історії. Не буду я сперечатися, але думаю, що... Знову перед нами тече Бистриця Солотвинська. У легендах ми вже пройшли майже по всій її довжині і нарешті потрапили в сам Солотвин. А сьогодні наш легендарний герой, вгадайте хто? Олександр Довбуш. Колись у містечку Солотвин жив лихвар. Був дуже скупий і людей обдирав як липку. Позичав їм гроші, а за проценти забирав удвічі більше. А весь прибуток складав у металеву касу-сейф. Йоську, а ти не боїшся, що прийде Довбуш і забере гроші? Не боюся, Сарочко, бо складаю їх у металеву касу. Довбуш іде! Довбуш іде! Довбуш іде! Оце і є така каса, яку я не відкрию. Залізна вся. Що ж робити? Чоловіче, а продай мені того дуба разом з возом. Добре, продам. Тоді випрягай коней. Може то заманити ще войніка в сейф і закрити? А що то торгкотить? Чого дивитесь? Забирайте свої гроші назад. І не терпіть більше таких лихварів у себе. Що за народ? Тараном у голову. Добре, що я легендарний, а то б забили. Що за народ? Як з ними можна бізнес губити? Савочка, йдемо звідси. Отак Довбуш провчив Солотвинського лихваря і роздав гроші людям. А класно було, бабах, просто в дев'ятку. Любі глядачі, будьте уважні, лихварів і досі багато. На добраніч.